банки почали масово блокувати картки. Причому йде мова не про якийсь конкретний банк, а в принципі про всі фінансові установи. Приватбанк, Монобанк, Ощадбанк, та й навіть Нова Пошта, та й будь-які інші фінансові установи. У цьому відео обговоримо, як не попастися під фінансовий моніторинг і не попасти в блок, а також обговоримо, що робити, якщо ви попали вже під блок фінансового моніторингу. Розповім вам свій практичний досвід, оскільки ми працювали разом з командою з десятками такими клієнтів і знаємо, як виходити з різних ситуацій, тому додивляйтесь до кінця, буде точно корисно. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Станом на сьогодні бачимо, що фінансовий моніторинг банків і інших фінансових організацій, таких як Нова Пошта, починає відновлювати вже свою роботу і починає масово блокувати рахунки фізичних осіб своїх клієнтів. Фінансовий моніторинг блокує всі ті транзакції, які він вважає підозрілими. Насправді, фінансовий моніторинг станом на зараз діє, в принципі, майже в будь-яких фінансових організаціях, але найпоширенішими проблемами є в банках та Новій Пошті. В Україні діє закон, який встановлює загальні параметри роботи фінансового моніторингу, і вже на основі цих загальних параметрів роботи різні фінансові організації будують свої політики фінансового моніторингу, і деякі політики є публічними, коли їх можна прочитати і розуміти ці параметри і під них не попадатися. А деякі політики не є публічними, їх не можна знати, можна робити тільки висновки з практики і з закону. Власне, зараз ми почнемо обговорювати публічні політики, тому що Приватбанк недавно опублікував свою політику. Також Нова Пошта вже давно публікує свою політику фінансового моніторингу, тому ми зможемо її чітко обговорити. Потім обговоримо непублічні політики, але поки ми не перейшли до конкретного обговорення, хочу вам нагадати, що в мене є окремий плейлист, де я дуже багато розповідаю про фінансовий моніторинг, там вже є багато роликів. Якщо ви хочете більше розумітися у питаннях фінансового моніторингу, переходьте в плейлист і переглядайте більше відео. Почнемо з Нової Пошти, яка протягом кварталу, тобто протягом 3 календарних місяців, дозволяє проводити по своїй системі до 500 тисяч гривень обороту. Якщо ви перевищите 500 тисяч обороту протягом кварталу хоча б на 1 гривню, то Нова Пошта, по суті, вас автоматично заблокує, оскільки в них налаштована таким чином система. Насправді, якщо у вас відбудеться лише перше блокування, це нічого страшного. Після першого блокування, скоріш за все, достатньо просто почекати ще один квартал, і Нова Пошта вас розблокує. Але те, що ми бачимо з практики, якщо таких блокувань відбулося декілька, то Нова Пошта вже може вас запросити податкову декларацію, а якщо ви її не надасте, то вона, по суті, відмовиться від обслуговування вас як клієнта. Тепер перейдемо до обговорення Приватбанку. Він теж зовсім нещодавно опублікував свою політику фінансового моніторингу, і він теж протягом 30 календарних днів, вже не протягом кварталу, дозволяє проводити по своїх картках оборот до 500 тисяч гривень, а якщо цей оборот перевищиться, то відповідно буде блокувати. Причому звертаю вашу увагу, що йде мова за відрізок 30 календарних днів, а не за календарний місяць. Тобто можуть взяти будь-який відрізок часу протягом 30 календарних днів і відповідно по цьому відрізку вираховувати ваш оборот. Насправді банк може зробити і перевірку оборотних коштів, які менше 500 тисяч гривень, але це відбувається не так часто. Коли банк бачить підозрілі транзакції, він може опускатися менше оцього порогу 500 тисяч гривень, власне, і тоді блокувати вас, перевіряти і запитувати про походження коштів, коли це може взагалі відбутися. По-перше, коли ви отримуєте багато нічних платежів або коли у вас взагалі є система нічні платежі, тобто після 12-ї години. По-друге, це навіть якщо в день, але ви отримуєте в одну хвилину зразу багато платежів, то, скоріш за все, вас банк запитає, чому ви отримуєте так багато платежів. Ну і по-третє, це отримання великих сум грошей на нову карту, яка ще не прогріта оборотом, а відповідно ви зразу відкрили її і зразу проводите великі обороти. Скоріш за все, вас банк запитає, що ж ви так прокручуєте багато оборотів на новій карті. Насправді, інші банки теж мають плюс-мінус такі самі орієнтири. Вони мають свої приватні політики, які не розголошують політики фінансового моніторингу, але так чи інакше всі ці політики фінансового моніторингу, вони базуються на законі. Тому плюс-мінус орієнтири, цифри і суми, вони будуть справедливі і однакові для будь-яких банків. Власне, що це за обороти, якщо говорити на конкретних цифрах? Справа в тому, що закон про фінансовий моніторинг ділить операції за пріоритетом. Якщо ваші операції по карті до 30 тисяч гривень протягом календарного місяця, відповідно, в такому випадку закон вважає, що ці операції є непріоритетними, на них не треба витрачати час і їх не варто перевіряти. І дійсно, на практиці ми не бачили, щоб були клієнти, яких перевіряли і блокували при обороті до 30 тисяч гривень протягом місяця. Оборот від 30 до 400 тисяч гривень – це, скажімо так, середньоризикова операція. Якщо банк бачить певні, скажімо так, підозрілі операції, нічні платежі, велику
велику їх кількість, або на нову карточку приходять платежі, то відповідно банк тоді може запитатися, а що це у вас за платежі, і вимагати у вас підтвердження походження коштів, але це відбувається досить рідко. Ну і всі операції понад 400 тисяч в основному завжди банками перевіряються. Хоча знову ж таки, як ми бачимо в Новій Пошті, в Приватбанку цей оборот трішки збільшений до 500 тисяч. Все, що ми з вами проговорили, це ті певні ліміти, які дадуть вам превентивно себе захистити і не допустити проблем, бо фінансовий моніторинг – це така штука, яку легше не допускати, бо коли вже сталася проблема, це тяжко вирішити, хоча знову ж таки в нас бувають практичні ситуації, коли ми вирішуємо такі проблеми. Треба розуміти, що коли вас заблокував фінансовий моніторинг, він хоче провірити дві основні речі. По-перше, це чи займаєтесь ви законною діяльністю, по-друге, чи платите ви з цієї діяльності податки. До речі, також хочу вам заакцентувати увагу, що я постійно ділюсь в своєму телеграм-каналі новинами про податки, ведення бізнесу, лайфхаки з фінансовим моніторингом. Тому якщо ви хочете на щоденній основі отримувати оновлення, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, лінк бачите на екрані. Отже, якщо у вас хоча б нема одного з цих критеріїв, тобто діяльність законна і діяльність оподатковується, це може стати причиною для блокування ваших коштів, а також до того, що банк відмовиться вас обслуговувати як клієнт. Насправді, пояснити законність своєї діяльності і підтвердити походження коштів можна різними методами, і все залежить дуже від індивідуальної ситуації, але я вам підібрав декілька універсальних порад, які зазвичай вам можуть допомогти. По-перше, перевірте, чи є у вас ФОП, якщо немає, можливо, його треба зареєструвати і долучити документи про те, що ви маєте зареєстрований бізнес. По-друге, якщо вам дарували якісь кошти близькі, знайомі, родичі, друзі, обов'язково про це розкажіть банку, оскільки такі гроші не оподатковуються, і це вам може допомогти розблокуватись. Так само, до речі, якщо у вас був якийсь день народження, весілля чи велике свято, це теж можете розказати банку, і він це врахує при вашому розблокуванні. По-третє, якщо ви вже є давно клієнтом банку, а ще й користуєтесь його преміальними картками, не забудьте банку про це розказати, оскільки він це теж може враховувати як певний критерій. По-четверте, я наполегливо рекомендую вам не витрачати час на листування з чат-підтримкою, тому що в 99% випадків чат-підтримка не приймає ніякого рішення, вона є лише, скажімо так, посередником між вами і юристом, який веде справу по фінансовому моніторингу. Я рекомендую зразу готувати офіційний лист пояснення, де відповідно розписувати походження ваших коштів. Ну і по-п'яте, вам треба розуміти, що якщо вам не вдалося пройти фінансовий моніторинг, банк вас заблокував з кінцями, ви завжди маєте право звернути в суд, і ті кошти, які банк вам заморозив, суд до копійки стягне, і навіть якщо ви потратили якісь гроші на адвоката, ви теж в судовому порядку з банку всі ці гроші зможете стягнути. І до речі, ще нагадаю, зверніть увагу, якщо ви займалися криптовалютою, купівлею-продажем, і вас заблокував банк, то не спішіть банку розказувати, що ви займаєтесь саме криптовалютою. По моєму досвіду, лише Монобанк нормально сприймає таке пояснення як діяльність з криптовалютою і встановлює певний невеликий ліміт обороту для того, щоб ви з нею працювали. Всі інші банки, зазвичай, коли тільки чують слово криптовалюта, зразу вас блокують як клієнта і прощаються з вами. Тому це враховуйте. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися, чого очікувати від фінансового моніторингу, що він від вас хоче і як його пройти. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк, обов'язково пишіть свої коментарі, ставте питання, я все читаю і відповідаю зразу або в наступних роликах. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео. Побачимось в наступних роликах.